За останні півтора роки більше ніж 7 тисяч бійців зони АТО завдячують своїм життям медикам першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Із медичним обладнанням лікарі мали можливість проводити серйозні та важкі операції у польових умовах. Проте декілька днів тому добровольчий шпиталь призупинив співпрацю зі Збройними силами України. В чому причина? Саме на цю тему ми зараз будемо говорити з гостем студії, співзасновником та керівником першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова Геннадієм Друзенко. Доброго вечора, нашому Доброго гостю. Вечора. Ну, тобто, давайте одразу до теми, чому припинили співпрацю, це конфлікт, що це? Якщо буде коректним, ми не припинили співпрацю зі Збройними силами, ми тимчасово вивели наших медиків з місць тимчасової дислокації військових частин на Сході. Якщо відійти від цієї бюрократичної термінології, то уявимо собі, стоїть дивізіон чи якийсь підрозділ в полі, в лісі, там, ще десь. Це закрита частина, це режимний об'єкт. Біля входу стоять люди з автоматами, які питають, що ви тут робите поруч. І там знаходиться цивільна медсестра чи медик. Поки все добре, є домовленості з командиром, все добре. Вилікували солдат, там, перевірили їжу, дали таблеточку чи укол. Не завжди медицина може врятувати. На жаль, іноді трапляються випадки, коли медицина безсила. І не дай Бог, ми маємо не 300-го, а 200-го на термінології нашої війни, тобто не вдалося врятувати життя. Починається слідство, і так має бути. І тоді у військового прокурора виникає безліч запитань. А що цивільна людина робить на території військової частини? На якій підставі вона там перебуває? На якій підставі вона лікує медиків? І тому ми ще 3 місяці тому, коли домовились про такий алгоритм роботи, нам було обіцяно, що будуть видаватись накази про залучення цих медичних працівників до проведення антитерористичної операції. Є така форма наказу. Пройшло 3 місяці, на жаль, накази такі видані не були. І тому, аби не підставляти наших медиків, але воднораз і командирів тих частин, де вони стоять, до того, як ми отримаємо ці накази на руки, ми вивели наших людей. Вже після того, як ми вийшли на прес-конференцію, сказали, я знаю, що відбулася доповідь головнокомандувача Збройних сил України генерала Муженка, міністра оборони, і начебто затверджений алгоритм. Але знову ж таки, є політичне рішення, чекаємо, поки воно втілиться в конкретні папери, і ми дуже оперативно відновимо співпрацю. А які наслідки такого, зараз такого положення, які 3 місяці, ви кажете, так? В цьому році ми пропрацювали 3 місяці саме в місцях тимчасової дислокації частин. Значить, певні там 10 підрозділів, 9, залежно від того, кожен місяць по-різному, залежно від кількості медичних працівників, які готові були їхати, тимчасово перебувають без медичного працівника. На жаль, це не унікальне становище, оскільки близько 50%, нестача кадрів медичної служби Збройних сил на сьогодні, і це не моя, це офіційна інформація. В місцях от первинної ланки, тобто не в військових шпиталях, а от в місцях тимчасової дислокації частин, вона ще більше. Коли наші медсестри уїжджали, наші бійці не плакали, але дуже так зворушливо з ними прощалися, коли ж ви повернетесь. Будуть документи, повернемось, бо не створювати не хочемо проблем не своїм медикам, ні командирам частин, оскільки незручні питання будуть до обох. Ну, сподіваюся, що це вже буде врегульовано найближчим часом, і ми з новими силами повернемось вже абсолютно в правовому полі допомагати нашим бійцям. Але одночасно з тим, ми не уходимо зі Сходу, ми не уходимо з АТО, оскільки це був тільки один з напрямків роботи. Ми залишаємось працювати в цивільних лікарнях, де і бійцям, і цивільним надають спеціалізовану медичну допомогу. Тобто це вже не фельдшерський медсестринський рівень, а рівень лікаря. Оперують, вправляють кістки, терапевти приймають. А також ми працюємо з місцевою владою в так званій ланці первинної медико-соціальної допомоги, тобто це пункти або фельдшерсько-акушерські пункти, куди виїжджають наші медики, часто там роками не було людей в білих халатах, або амбулаторії сімейної медицини, де пункт є, а лікарів давно немає. Тобто ми працюємо, єдину ланку ми намагаємось до кінця легалізувати. А скажіть мені, будь ласка, в чому така причина? Ну, це документальна, нема підготовлених документів, немає політичного рішення. Чому? Ну, я розумію, що ми сидимо тут у студії, це тут занадто просто, вирішить, і це ціна життя людського. Правильно. Якщо ми кажемо, що за півтора роки 7 тисяч бійців. Ну, не бійців, а пацієнтів, бо ми працюємо, для нас є пацієнт. Він коли життя, в погонах, тобто без погонів, цивільний. Так. Бо коли на міні підірвався цивільний, це
або військовий, для лікаря немає. Це життя, людське. Це життя, так. 7 тисяч пацієнтів, 7 тисяч життів від якихось... Це занадто дорога ціна. Абсолютно вірно. Виходить так, що люди там не думають, що... Це ціна нашого юридичного задзеркалля, бо насправді... Ми єдині в світі, і, напевно, в книгі рекордів Гіннеса має бути розділ, а найдовше в світі АТО з застосуванням важкої артилерії і танків, АТО, в яких десятки тисяч людей беруть участь. І тому, хоча юридично головний кістяк – це Збройні сили України, це десятки тисяч військовослужбовців, формально це досі антитерористична операція. Що це означає? Що антитерористичною операцією керує антитерористичний центр при Службі безпеки України. І навіть загальновійськовий генерал-лейтенант Бесараб, який зараз очолює АТО, він вже не підпорядкований напряму Генштабу, а делегований тимчасово в підпорядкування АТЦ. І тому була переписка. З штабу АТО пишуть в АТЦ в Київ. Залучіть, будь ласка, таких-то лікарів. Вони відповідають через 15 днів. Що залучіть? 15 днів. На жаль, листи з Краматорська в Київ, причому з одної тої ж установи, ходять 15 днів. Да. Я сам їх бачив. От... Листи, ви маєте на увазі паперові листи? Так, да, вони паперові. Це 20... керівник штабу АТО пише керівнику штабу АТЦ. А я тобто думав, це що... єдиний такий засіб спілкування, паперові листи? Ну, емейл в Генштабі, щоб ви розуміли, там один чи два, тобто всі ходять в приймальню, його приймають. Тобто та... А зв'язку телефонного, зв'язку іншого немає? Цей не бере мобільний, але є там віртушки. Ну, іноді я проводив попівдня в генеральному штабі, коли дзвонили і просили передзвонити. Бо... Ну, і потім ми сиділи і чекали, поки ж передзвонять. Але менше з тим. Це дійсно оцей абсурд зараз поставив перед... Тобто ставка – це життя людей. Бо дійсно... АТЦ говорить, слухайте, ви працюєте з військовими в Києві, і вони мають логіку, вони мають право вас залучати, нехай залучають. В Краматорськ я туди не можу щодня їздити. Вони говорять, слухайте, начебто можемо, і АТЦ пише, ну ми так ніколи не робили, і не знаємо, як робити, як оформляти наказ. І півмісяця туди, півмісяця назад лист, півмісяця туди, півмісяця назад. І тому, знаєте, коли, щоб нарешті сходити в ЗАГС, а не просто кахатися, то ми і поставили умову. Давайте ми зробимо паузу в стосунках, як тільки ми їх легалізуємо, ми їх відновимо. Дякувати, що на найвищому рівні військові нас почули. Рішення. Тобто треба рішення Треба по кожному медику. Наказ складається з трьох абзаців. Залучити медсестру таку-то до проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей в період з до. Крапка, керівник штабу антитерористичної операції, полковник Мікуленка, або керівник АТО, генерал-лейтенант Бесараб. Кінець речення, крапка. І це не для того, щоб ви потім отримали якісь там звання, ви отримали якісь статуси. Ми це цивільні, не для у того. Нас принципово працюють цивільні медики, тому звання нам не світять. Статуси так, бо коли медсестра Аліна Нараган з нашого інституту урології Київського, вона вже 10 місяців провела в АТО, останні 3 місяці провела в 44-й бригаді. Пліч-опліч, надаючи ті ж допомогу військовим, як і її колеги з військових медиків. Вона має таке ж право на статус, бо військові там по 3 місяці зараз ротації, але не учасника бойових дій, бо це дають тільки людям в погонах, а учасника війни. І це теж питання про легалізацію статусу. Бо люди заслужили, вони заслужили, і держава має заохочувати тих, хто підставляє плече. Я дуже негативно ставлюсь, коли ми герої, ми там помремо, нічого нам не треба. А потім сім'ї, жінки, близькі вигрібають, жити бо треба чоловік потім. Помер, на жаль, його вбили. І ми ж бачимо, скільки добровольців долі микаються. Замість поставити їх на постамент, допомогти чим можуть, держава говорить, ну ми вас туди не кликали, чого ви туди пішли? Самі пішли, самі розгрібайте. Так. Тому моя позиція завжди була і залишається принципова керівника шпиталя. Ми працюємо в правовому полі, ми не допускаємо махновщини і ми вимагаємо належного ставлення до наших людей. Бо врешті-решт вони надають належну і якісну допомогу, про що немає сумнівів ні у нас, ні у наших військових колег. Окрім документальних таких проблем, якщо можна тут, так сказати. Тут маю зауважити, що з самим центральним військовим медичним управлінням, медичної служби ЗСУ, у нас склалися дуже теплі, гарні стосунки, але вони не мають права підписати наказ. І загальновійськові дуже довго бюрократія працювала, боялась, знаєте, протоптати нову стежку, яка ми сьогодні з'ясували. Абсолютно законна, але ще невідома. Ну, сподіваюсь, можливо, з цим рішенням двох генералів армії наших, не тільки медиків, а за цим алгоритмом зможуть залучати технічних фахівців і інших, які не є контрактниками Збройних сил України чи там співробітниками СБУ. Тобто оця наполегливість, такі
призвела до того, що ми дуже близькі до розв'язання цієї правової колізії. Готові приступити одразу, якщо там, ну, не одразу, завтра. Бо ми ж, у нас же не сидять там штат медиків, які готові, які, знаєте, як пожежники, так, вскочити так. в машину. У них у всіх є основне місце роботи. І це дозволяє залучати десятки, а протягом нашої діяльності сотні медичних працівників. Такого масштабу немає у жодного іншого проєкту. Але, знову ж таки, доволі оперативно. Тиждень, 10 днів, 2. Просто цим людям треба оформити відрядження, треба їх відібрати. Відрядження пише Міністерство охорони здоров'я, на департаменти охорони здоров'я. Ті спускають на лікарні, в лікарнях оформляється відрядження, вони зібралися і виїхали. Але це набагато оперативніше, ніж приймати їх на контракт. Бо з нашого досвіду, з досвіду наших колег, контракт – це як мінімум 2 місяці від часу виявлення бажання до потрапляння на передову. Просто зникає. Тому на сьогодні ми гнучкі, оперативні і готові надалі співпрацювати і підставляти плече нашим воїнам, які цього дійсно потребують. Бо чим ближче до шансів, тим краще стосунки, тим ближче більше розуміння. Чим більш далі від шансів, чим ближче до кабінетів і м'яких крісел, тим важче вирішується питання, на жаль. Ну, в мене таке, ну, на завершення таке емоційне питання. У нас є надія, що ваша праця не буде потрібна? Тобто я маю на увазі завершення антитерористичної операції? Ну, це таке, це емоційне питання. Я розумію. Колись не буде потрібне. Колись. Але, думаю, ну, будемо... Найближчим часом ні, так? Будемо реалістами. Років 5 нам ще буде чим попрацювати, навіть якщо активні військові дії припиняться завтра. Бо на сьогодні бойові травми – це менше 10%. Все решта – це вибухи на мінно-взривних устройствах, це хвороби, це нестача медиків на місцях. Тому у нас роботи ще гарувати і гарувати. Навіть після завершення бойових. Навіть якщо завтра завершаться активні бойові дії. Дякую вам за участь. Ну, сподіваємося на вирішення. Ну, іншого не можу сказати, бо я також не маю сумнівів, що воно вирішиться, бо ми ж робимо дуже правильну і добру справу. Дуже добре. Дякую за ваш оптимізм і за ще раз за візит до нашої студії. А я ще раз подякую нашому гостю. Нагадаю, Геннадій Друзенко. Ми спілкувалися. Він є співзасновник і керівник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Продовжимо далі.